Ребята, хотіла сьогодні поділитися по відкріння, що я посмотрела по одному роличку. І людей питання напитають, куди буде конець Антигрист. Ну, В смислі з що там, коли буде там чіпівати, коли появиться це все. Не треба соседочити, не на тому, куди є та буде, а на тому, хто прийде. Приймет участь в воскресеньях, мертвих і Вознесенні церкви. А хто останеться з антихристом? Ми не повинні зациклитися до цього време. Ми повинні думати, хто буде вознесювати церкву до цього, а хтось останеться для понимання, Ісус ділить людей на три категорії. Є невіруючі, є увіруючі, а є ученики Христа. Всі знають, що це таке де не у чим, а ученики і у віруші, що воно означає, у віруші вони вірять але вони грішать усе своє роблять. Як Господь показував, що у вірусі вони є, Грищаці. Вони йдуть, як у віручі, но це йдуть раби гріха і дьявола, як Господь сказав. Але люди можуть і справитися у віруючі можуть і справитися. Він ще 2000 років говорив, що ви можете бути, якщо ви будете проповідати Евангеліям, і ви станете чинника. То що, коли у віруючі йдуть, на суд. У віруючі все одно йдуть на суд, а ученики Христа не йдуть на суд. То що вони світять тільки для Господа, стоять на першому місці тільки для Господа це ученики Христа. А у вірші вірують, але вони грішать, усе до цього роблять. Їм не треба пастирі, не треба їм, евангелії, не треба ходити у церкву. До цього, виходить, у вірущі. Але з цього може бути йти що вони можуть попасти з антигресу. Що, ребята, все сказано в Біблії, все присказано, і він сказав, що ми не повинні чекати, а ми повинні проповідувати. Якщо щось, вам... ребята, дивіться цей, Я вам скинув розсилочку наверху, повна версія, щоб вам, це... вам, якщо це цікаво, дивіться продовження.